Вітаємо всіх президентів та всі сосни! Як відомо, 9 серпня у Білорусі відбулись президентські вибори. Місцева Центральна виборча комісія та державні засоби масової інформації оголосили про те, що за попередніми даними та за даними екзіт-пулів Олександр Лукашенко набрав 75-80% голосів, а його основна конкурентка Світлана Тихановська – близько 10%. Буквально в день голосування на вулиці Мінська, а потім і інших білоруських міст, почали виходити протестувальники. Значна частина білорусів не повірила у такі результати виборів. І відразу ж, без всіляких розмов та попереджень, всіх людей, які виходили на абсолютно мирні протести, почали жорстоко бити, розганяти та арештовувати міліцейські спецназівці. В Білорусі продовжуються протести проти результатів президентських виборів. В Мінську, Бресті і інших містах республіки ці акції жорстко подавляє ОМОН. Локальных очагов сопротивления настолько много, что в суматохе ОМОН иногда путает автозаки с городским транспортом. Чтобы хоть как-то противостоять жестким задержаниям, протестующие используют прием сцепка, но часто это не срабатывает. У відповідь протестувальники почали будувати барикади, які руйнувалися білоруським ОМОНом з ще більшим завзяттям та жорстокістю. Після чого білоруси почали просто виходити та гуляти вулицями пішки або на велосипедах, але і тоді їх забирали з вулиць. Репресії проти мітингарів вражають своїми масштабами та жорстокістю. Ось як описує пережите російський журналіст Нікіта Тіліженка, який потрапив у полон ОМОНу на Мінській вулиці. Початок цитати. Как только остановились, раздался крик стоявших на улице ОМОНовцев в бронежилетах, лицом в землю. В наш автозак влетели несколько силовиков, нам загнули руки за спину так, что идти было практически невозможно. Парня передо мной специально головой о дверной косяк входа в РУВД ударили. Он закричал от боли. В ответ на это его начали бить по голове и орать «Заткнись, сука!». Первый раз меня ударили именно когда выводили из автозака. Я просто недостаточно низко нагнулся и получил удар рукой по голове, а потом коленом в лицо. В здании РУВД нас сначала завели в какое-то помещение на 4-м этаже. Люди там лежали прямо на полу живым ковром, и нам пришлось идти прямо по ним. Мне было очень неудобно, что я все-таки наступил кому-то на руку, но я совсем не видел, куда шел, потому что голова была наклонена сильно в пол. Все на пол, лицом вниз, орали нам. А я понимаю, что лечь некуда, кругом в лужах крови лежат люди. Мне удалось найти место и лечь не на людей вторым слоем, а рядом. Лежать можно было только на животе, лицом вниз. Опять мне повезло, что на мне была медицинская маска. Она мне скрасила впечатление от грязного пола, в который пришлось уткнуться носом. Парень рядом со мной, устраиваясь поудобнее, случайно повернул голову в сторону и тут же получил пинок в лицо армейским берцам. А вокруг шли жесточайшие избиения. Отовсюду были слышны удары, крики, вопли. Мне показалось, что у некоторых задержанных были сломаны, у кого руки, у кого ноги, а у кого позвоночник, потому что при малейшем движении они орали от боли.
Далі він описує, як затриманих утрамбовували по 25-30 людей в камери, розраховані на 5 осіб, так, що люди задихалися та не могли спати. Як людям не давали пити та відвідувати туалети, через що вони змушені були справляти і малу, і велику нужду прямо в камерах. Інші затримані, яких стали випускати через те, що тюрми переповнені, розповідали, як їх змушували співати гімн та постійно били, як збривали голови ножами та фарбували волосся, жінки, як їм погрожували зґвалтуванням, як винесення судових вироків перетворилося на конвейер і як людей при цьому постійно били, знущалися з них та піддавали жорстоким тортурам. Да, позвони, пожалуйста, этого цифру выпустили только что. Вещи никакие не вернули. Давай, перезвони на этот номер, пожалуйста. 12 ночью. Мы врачи. Забрали врачей. А, врачей забрали. Да, собрали врачей, которые помощь оказывали. Вот как-то так. А как вас забрали? А спецназ оставил машину с нами. Выкинули, поставили на колени нас. Представили автоматы головам. Вот и все, и привезли сюда молча. Вас не били? Вас пугали? Нет. Я бы показал, боюсь, меня посадят. А уже он, уже выпустили. Посадят уже, они сами все. Вас уже выпустили. Покажите, пожалуйста. Назад. Не подходите близко, не подходите близко. А, бля, ужас. Нет, они на камеру сидят. Ужас. Ночью, этой ночью заставили подписать протоколы, написанные, собственно, сотрудниками РУВД, никому не дали эти протоколы прочесть, подписать заставляли тех, кто не хотел, отказывался подписать, били и вынуждали в итоге. Вы запомнили судьи, протокол прокурора? Подписать. Нет, собственно, вот судебное разбирательство было прямо здесь, это был конвейер, все было достаточно быстро. Я даже не уверен, що це був суддя. Хтось може спитати, а що ж не вистачало білорусам? Проти чого вони протестували? У них же за батька все так добре виглядає. Вулиці чисті, дороги, на відміну від українських, відремонтовані. А виявляється, що прибрані вулиці, добрі дороги – це лише один, парадний, так би мовити, бік медалі. З іншого боку, повна відсутність базових прав людини. Надзвичайно жорстке придушення будь-якої опозиції, навіть натяків на неї. Абсолютна безправність пересічних громадян та, звичайно, тотальне фальшування будь-яких виборів у вигляді тупого переписування їх результатів на користь Лукашенка та його посіпак. Ну, а тепер поговоримо з обидвими дверями. Так, тут скільки членів комісії? Я так думаю, що всі осознають ситуацію і візит начальника отдела главы администрации к вам в школу. Сейчас понятен? Все вы знаете. Ясно. Хорошо. Ну, рассказывайте тогда, как у вас так получилось. Считали то, что было. Молодцы. Все считали? Все. Все считали. И по вашему участку такая картина получилась? Да. Хорошо. Как посчиталась комиссия, которая находится этажом ниже? Не, вы не присутствуете. Но вы не общаетесь? Нет, пока нет. Я убираю руки себя. Значит, коллеги, давайте так. Значит, я вам скажу, что ваши коллеги посчитали чуть-чуть иначе, чем вы. Я так понимаю, они также честно и принципиально рассматривали каждую страничку. Значит, у них по предварительным подсчетам за третьего кандидата где-то порядка 75%. За то, что у вас тут очень много, где-то порядка 15. Это, в принципе,
отражает общую картину, которая складывается по Октябрьскому району. Поэтому мне не хочется, чтобы вы были единственными, кто каким-то образом, непонятно чем руководствуясь, там, здравым смыслом, там, чувством гордости, ответственности и так далее, выбился из общей массы. Ну, я скажу, я, в принципе, тоже довольно уже пожилой человек, и еще, в принципе, с Виктором Цоем я даже современником был, я даже еще Элвиса Пресли стал. Поэтому все песни и Скорпион я очень хорошо знаю. На сегодня не та ситуация, чтобы вот эти вот честные от вас марши смотреть. Поэтому у меня есть вам очень жесткое предложение изменять протокол и менять кардинальные цифры между третьим и четвертым кандидатом. Значит, готов согласиться с тем, что за Тихановскую достаточное количество людей проголосовало. Вам не буду объяснять там причины, даже фантазировать. Кто-то по велению сердца, кто-то там умом, кто-то еще там кошельком голосовал. Это их проблемы. Вот. Но у нас есть другие задачи, есть другие проблемы, которые нам нужно решать. Вам сегодня, потом еще с 1 числа, а потом к Дню Учителя готовиться и так далее. Доходчиво объясняю? Сергей Викторович, если комиссия подписывает, я один могу не подписывать? Нет, большинство. Не надо мне ваше особое мнение. Я его услышал, я его учту. Со всеми принципиальные люди, до определенной степени. Когда речь идет о нашем будущем, хочется, чтобы оно было хотя бы чуть-чуть это. Да, понимаете, как это возбуждает? Почему надо... нашими руками надо делать? Нашими руками. Коллеги, ну, я еще раз говорю. Вы молодцы, вы коллектив, вы выставили свою позицию. Вы, я за это вас уважаю. Но сегодня надо сделать по-другому. Потому что сегодня... Как смотреть людям в глаза? Може, проти цього і повстали білоруси? Може, їм просто набридло бути кріпаками у 21 столітті? Скільки можна терпіти вот этот бардак, то, що відбувається? Може, тому протести у сусідній країні не вщухають, а навпаки розростаються? Страйкувати починають працівники великих державних підприємств – МАЗ, БелАЗ та інші. Отже, дуже схоже, що ми спостерігаємо початок кінця режиму Лукашенка, цієї огидної відрижки Совєтського Союзу. Навіть якщо він зараз вціліє, він вже буде послаблений, бо не матиме підтримки ані всередині, ані зовні. Хіба що Путін його врятує, бо Путін такий самий огидний, як Лукашенка, а огидна до огидного липне. Всі, хто захоплювався цим режимом, можливо, побачать його істинне обличчя і зрозуміють, Лукашенківська Білорусь – це передусім жорстока та кривава диктатура за ширмою показного порядку. Совєтський Союз відродити неможливо. А Україні слід більш активно сприяти подоланню білоруської кризи, бо Україні потрібна білоруська незалежна Білорусь. Така Білорусь стане природнім союзником української незалежної України. До речі, всі ці події пробуджують у білорусах національну свідомість. Вони починають задавати питання, хто ми? І відповідають, ми – білоруси. І сьогодні це все, що я хотів вам показати і про що хотів розповісти. Живе Білорусь! За цим кланяюся. Зустрінемось!